Ганна Абрамова, «Матусина хата». Матусина хата, а поруч криниця, і все ще так щемно болить. Стоїть самотою матусина хата, а в пам'яті все пропливає, як мить. Дитинство моє босоноге, щасливе, матусина пісня сумна, вогонь у печі, і вариться сніданок, а поруч рушник на столі. Рушник вишивала матуся рідненька, і хата уся розцвіла. Квітки розквітають у хаті й на дворі, в жоржинах квітує земля. Лиш зірка у небі яскраво засяє, матуся в турботі уся, бо п'ятеро доньок, як сірочок ясних, і з татом вона догляда. Як тепло було в цій хатині затишній, де тато і мама жили. Тут діти зростали, сміялись і не знали біди. Не стало вже тата, немає вже мами, а сад весь буяє в цвіту. Бо діти й онуки добро пам'ятають, і хата стоїть, як у вінку.